Ця виборча дільниця знаходиться на вулиці Петропавлівській у будівельному коледжі. Тут мають проголосувати 2184 людини, 57 з них – на дому. Людмила Леонідівна на дільницю прийшла о 7:50. За старою привичкою. Всі ці заходи дуже важливі в житті. Так що я обов'язково. А зараз здоров'я немає, розраховувати надалі, так з утра пораніше. Того за Україну. Перед відкриттям пломбують скриньки. Закривай. 8:01. Люди заходять. Слухали рекламу, новини читав. Рекламу слухав, новини читав, слухали виступи кандидатів. Відповідально підійшов до вибору. Вибору прийшли, ну, як сказати, відповідально. По тим ділам, які я обирала, по тим справам, які він робив. Та за справами за його, щоб пенсії додали, щоб от ті комунальні знизили. Добрий день. Ой, на роботу опоздують. Там у нас вже давно оприділилися. Зважали ми на, хтось мішає мені, на що? Ну, тому що ви програму його читали, чи там його пункти вас зацікавили? Конечно, за... Ну, за Україну, за все, щоб ми добре жили. Порядочність, чесність. Порядність, чесність, сумлінність і щоб людина не належала до олігархів. Принадлежала к олігархам. В обов'язки спостерігачів, значить, входить, що да, дійсно, щоб в обов'язки спостерігачів входить те, що в кабінку заходили по одному, щоб був один бюлетень, щоб не фотографували і щоб був порядок. Ну і так, в общем, щоб був порядок. Відкриття дільниці було почато з відкриття сейфу, роздачі членам комісії бюлетенів. Згідно акту вони везде порозписувались. Потім були зроблені контрольні листи для скриньок в урну і були опломбовані. Станом на 8:30 проголосувавших біля 50 чоловік. Виборча дільниця працюватиме до 20-ї години. Тетяна Юхта, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ.